Нестерпний сморід, брудна вода з-під крана та діти, які повсякчас хворіють, і все через сміттєзвалище. На Київщині люди вимагають закриття 5-го полігону, на який ваговози постійно доправляють непотріб, та ще й зі Львова. Та найбільше мешканців обурюють щорічні обіцянки урядників закрити звалище. Хоча це мали зробити ще 13 років тому. З мітингу повернулася Ірина Драбок. Від самого ранку в'їзд на 5-й полігон заблоковано. Мешканці прилеглих до звалища сіл перегородили дорогу вантажівкам. Вимагають його закрити. Пускати сюди мусор, який сипеться вже нам на голову, ми не будемо. Переповнилась кастрюля і відро. Це символіка, що з нами далі буде, забруднення води, постійний зуд. З десяток сміттєвозів вишикувалися в чергу. Водії кажуть, якщо їх не пропустять, повезуть непотріб назад до Києва. Ще час-два і поїду в гараж. Разом зі сміттям? Ну а куди їдемо? Люди жаліються, що потопають у смітті, а на додачу їм ще зі Львова возять. Продовжують возитися Львова мусор. Сміття з Львова сюди не пускається. Ви що? 9 гектарів. Я обіцяю, а це 9 гектарів. 64. 63. Наявності львівського сміття керівництво полігону не визнає. От те, що загроза екологічної катастрофи є, таки підтверджують. Даний полігон експлуатується вже 30 років. За 30 років тут накопичена значна кількість відходів, порядка 6,5 мільйонів тонн. І, звісно, знаходження такої кількості відходів, воно не покращує екологічну ситуацію. Але питання в тому, щоб в Україні там зникли полігони, і цей полігон зник. Для цього потрібно сміття переробляти, а не захоронювати. Та така позиція ще дужче дратує людей. Кажуть, проблема не лише в тім, що бракує переробки. Головний клопіт – порушення технології захоронення сміття. Не дотримується технологія захоронення мусора на 5-му полігоні, несе лічно голова ПрАТ «Київспецтранс». Він нас обманює. Этим шлаком они пересыпают этот мусор. С каждой тонны мусора сожженного образуется 300 килограмм шлака. Пыль от этого шлака покрывает полностью все подгорцы. Під дощовиком пані Галина міцно тримає теку з паперами. Кожне її з односельцями слово підтверджує документ. Окрім екологічних досліджень, тут ще й папери, за якими цього звалища взагалі вже не має бути. Должна була просуществувати до 2001 року і ще 2 роки давалось на рекультивацію. Тобто в 2003 році повністю полігон должен був бути закритий. І воно працює незаконно, тобто це вже йде перевантаження полігону. Після 3 годин протесту мешканцям пропонують угоду. Так, ми говоримо про закриття полігону з рекультивацією через 1,5-2 роки. За цей час по хронології ми робимо перше, друге, третє, конкретний час вказується. Наприклад, перекриття карт полігону, який прибере сморід, 9 гектарів ми робимо цього року. Наступного року ставимо ще одну установку по переробці фільтрату. Обіцянкам люди не вірять, тож стоятимуть, допоки не побачать реальних документів на підготовку до закриття сміттєзвалища. Ірина Драбок, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.